12 станцій, завдання за QR-кодами та різні області України. У Чернігові у сквері на проспекті Миру влаштували оригінальний квест для педагогів дошкілля «Подорож Україною за 3 години». Взяли участь близько 40 вихователів та вихователів. Цей захід присвячений Дню дошкілля, відповідно, щоб працівники дошкілля не тільки виховували наше підростаюче покоління, а ще й самі розважались. Я впевнена, що це дуже цікавий захід, вони трошки розімнуться, вийдуть зі звичного свого режиму і отримають задоволення, тим більше погода сьогодні сприятлива. Такий квест для працівників дошкілля у нашому місті влаштовують вперше. Задіяли педколективи з усіх дитсадків міста. Від кожного по 4 учасники та учасниці. Всього сформували 10 команд, які поділили по станціям. На кожній присутні інструктори з завданнями у вигляді QR-кодів на визначений час. Їх головна тематика – це Україна та її області. Для педагогів взагалі тема України є дуже такою актуальною, тому що ми все ж таки виховуємо підростаюче покоління і якби ми спираємося на тему національності, на тему українознавства і намагаємося донести до наших дітей те, що наша Україна – це взагалі найкраща країна в світі, це наша батьківщина, ми повинні нею дорожити і дуже-дуже багато про неї знати. Ми педагоги, які хочемо показати, що ми знаємо не тільки психологію і дошкільної освіти, а ще й знаємо історію як нашого рідного краю, так і нашої України. Організувало захід управління освіти Чернігівської міської ради. По завершенню квесту переможців нагородили призами. Перше місце здобула команда дитсадка номер 52, друге – номер 17. Замикає трійку лідерів ДНЗ номер 53.